Безоплатна правова допомога. Черговий Анатолій Козір, слухаю вас. Доброго дня. Тут надають безкоштовні адвокатські послуги малозабезпеченим сім'ям, дітям-сиротам, людям з обмеженими фізичними можливостями, учасникам АТО та переселенцям зі Сходу України. За 2 години після звернення людина вже може скористатися послугами адвоката за рахунок держави. Адвокати не входять до складу центру. І взагалі для того, щоб співпрацювати з центром, адвокати, які внесені до єдиного державного реєстру адвокатів України, мають пройти ще додатковий конкурсний відбір. Нещодавно центр розширив свої повноваження. Тепер тут допомагають не лише у кримінальних справах, а й у цивільних та адміністративних. Володимир Мар'янович – пенсіонер, прийшов по пораду у справі успадкування нерухомості. Затягується діло, я звернувся в обласну прокуратуру, мені сказали звернутися в центр адвокатів. Да? Чоловік отримує пенсію понад 1000 гривень, тому не потрапляє у пільгову категорію. За законом України безкоштовну допомогу надають лише пенсіонерам, в яких дохід до 940 гривень. Майже 100 гривень різниці, і Володимир безкоштовної допомоги не матиме. Я людині відмовив, але порекомендував звернутися до громадських організацій міста Вінниці, які на громадських засадах надають консультації, правову допомогу. Особливою категорією, яка має право на безкоштовну правову допомогу, є учасники АТО та переселенці. В них часто виникають проблеми із підтвердженням їх статусу. От з питань соціального захисту учасників АТО – це беззаперечно. Тобто нас там не цікавить прожитковий мінімум. Якщо є документи, які підтверджують, що особа є учасником АТО, або є тимчасово переміщеною особою, з питань от саме статусу, оскарження, відмови встановлені цього статусу, тобто тут не враховується саме прожитковий мінімум. З усіх інших питань людям цієї групи потрібно все ж таки приносити довідку про доходи. Однак, кажуть в центрі, таких дуже мало. У цих дійсно переміщених осіб статки ми самі знаємо які, і тому фактично всі вони підпадають під дію нашого закону. Таких центрів у кожній області країни по 4. На Вінниччині вони є ще в Гайсині, Козятині та Томашполі. Працюють з 9 до 18. У екстрених випадках можна звертатись на гарячу лінію, яка відкрита цілодобово. Софія Левківська, Валерій Шпак, новини телеканал Еверест.